Прем'єра на ICTV. Національний телепроект «Нові лідери» вступає у фінальну фазу. У прямому ефірі десятка лідерів починає жорстке протистояння. Яким інструментарієм користуватися? Я вважаю, що це не дуже важливо. Це тупо популізм, Оля. Агіт-кампанія, уровня гречки. Тепер тільки ваше смс-голосування вирішить, хто залишиться у проєкті і продовжить боротьбу за головний приз – мільйон гривень. «Нові лідери» 18 жовтня 22:20 ICTV. Прямий ефір.